Дві бригади екстреної медичної допомоги повернулись з деокупованих територій, де надавали медичну допомогу. Їх зустрічають колеги та друзі. На радощах не стримують сліз та обіймаються. Головним надбанням, яке привезли з Херсонщини, це прапор України з побажаннями від місцевих дітей. Показували місто, звідки вони. І бажали нам миру, злагоди, благополуччя. І тут є один такий надпис, дитина гарно написала. Хай здохнуть орки. Хай здохнуть орки. Дякуємо вам, що ви повернулися. Далі усією бригадою заходять у будівлю, де повішують прапор України, аби був окрасою і згадкою про поїздку на деокуповану територію. Слава Україні! Героям слава! За 10 днів перебування на Херсонщині всього надали медичну допомогу 600 людям, розповідає фельдшер з медицини невідкладних станів Юлія Вдовиченко. Були різні захворювання і приводи до звернення до нас. Багато людей з хронічними захворюваннями, багато людей були із міновибуховими пораненнями. Вікова категорія людей була різною. І діти були, і були дорослі, і були люди пожилого віку. Якщо люди пожилого віку, то більшості це хронічні захворювання. Дітки більшості респіраторні захворювання, а люди молодого віку то різні поранення були, і хронічні захворювання. Фельдшер Сергій Гавронський говорить, надавали людям і психологічну допомогу. Кожен приходить, кожен хоче тобі розказати свою історію, щоб ми їх почули, вислухали, як скажемо так, виплакатися нам. Тобто ми на тому етапі були для них, не щоб на перший місяць це психологічна підтримка. Тому що якби й до нас, туди до них ніхто не заїжджав, ніхто навіть не доїжджав, ніхто з ними не спілкувався, ну, нічим не допомагав. За словами Сергія, у таких умовах працювали вперше. Непривично тим, що ну, багато було дуже вибухів. Ну, ми то вже десь там бупнуло, ми вже трохи по-іншому реагуємо, ніж місцеві до цього. Але трималися, працювали. Для нас головне було метою це людям допомогти. На даний момент хоч і втомлений, але це така, знаєте, втома ну, дуже приємна тим, що я приїхав додому, і я дійсно радий, що я хоч чимось і людям зміг допомогти там. Тобто, час проведений важкий, але з користю. Сергій Гавронський розповідає, що найбільше вразило за час поїздки. Ми бачили людей, яких пережили дуже страшне. Ну, вони тримаються настільки позитивно. Нас дуже позитивно зустрічали там. В їхніх очах тільки радість. Особливо, як знавали, що Смельниччини – це все сказка там була. Ну, смуток, тому що люди живуть дуже страшно, вони бідують. Немає ні світла, ні газу, ні води. Та якби довгий час вони пробули під окупацією. В обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф сформовано всього 17 бригад, які миттєво будуть реагувати на випадок надзвичайної ситуації, каже Лариса Чубенко. Окрім того, сформовано дві бригади екстреної медичної тактичної допомоги. Це ось ці бригади, які зараз виконували функції на деокупованих територіях. Для них це було тільки виклик. Вони знають, що їм сказали, вони мали негайно скомунікувати, оприділитися, хто буде їхати, тому що перелік медиків сформований, але склад бригад безпосередньо визначався вже після поступлення цієї негайної потреби. Ми неймовірно хотіли би подякувати нашому колективові за підтримку і за те, що вони переживали і нас підтримували. І хотіли би в першу чергу подякувати нашому керівнику, це Чубенко Ларисі Борисівні, за те, що вона неймовірно за нас переживала, завжди до нас телефонувала і переживала як мама за своїх дітей. Слава Україні! Героям слава! Валерія Ковальчук, Суспільне новини, Хмельницький.